Створення спеціального міжнародного трибуналу для країни-терористки, підтримку формули миру та конфіскацію заморожених активів РФ. Усе це з латвійськими партнерами обговорювала віце-спікер Верховної Ради України Олена Кондратюк. Вона нині перебуває в Латвії і просто зараз вона з нами на прямому зв'язку. Тож маємо змогу обговорити результати переговорів докладніше. Пані Олено, добрий вечір. Добрий вечір, вітаю вас. От в межах вашої поїздки ви маєте чимало зустрічей, зокрема зі спікером парламенту Латвії. Він не так давно побував, до речі, в Україні і вкотре запевняв у підтримці. І підтримка насправді безпрецедентна, 1% ВВП країни. А розкажіть, як наші партнери налаштовані далі діяти? Ну, перш за все, я би хотіла відзначити, що для нас тут в Ризі, коли ми маємо дійсно такі різнорівневі зустрічі, для нас було таким несподіванкою, що завітав президент Сполучених Штатів Америки Байден до України. І я би хотіла наголосити на тому, що, знаєте, такі потужні голоси і така потужна підтримка, яку ми сьогодні бачимо до України, і також виступи президента Макрона і прем'єра Шольца на Мюнхенській конференції, це якраз от така чітка, гучна позиція демократичного світу. Звісно, що ми, як народні депутати, парламентарі, для нас дуже важливо, що ми маємо постійно і весь час говорити про війну і повернути на перші сторінки, як ми кажемо, всіх порядків денних, питання України, питання підтримки України. І тому для нас має бути дуже важливо, щоб ніде в світі ніхто не зумовав і не мав сумнівів в тих злочинах проти людяності, які вчиняє російська агресія, Російська Федерація проти України. І всі рішення про надання зброї, наступальної зброї України, про фінансову допомогу, про допомогу нашим людям в Європі, всі вони дуже і дуже такі непрості рішення. І ми маємо постійно контактувати з нашими парламентарями, з нашими візаві, в тому числі з латвійськими, у всіх країнах взагалі Європейського Союзу, тому що схвалення всіх бюджетів допомоги відбувається саме в парламентах. Європейський Союз – взагалі об'єднання, де кожна країна – це один голос. І сьогодні наше завдання в Латвії, моє зокрема, це просити наших балтійських друзів бути таким же гучним голосом, який він весь час був ще на початку вторгнення, минулому році. Тому що це було безпрецедентно, це додавало нам сил, додавало нам оптимізму. Це і зараз надихає інші країни не боятися робити активні кроки для підтримки України і запровадження миру в Україні. І, відповідно, знаєте, зараз ми бачимо, що настрій взагалі в світі, він змінюється. І в світі головний настрій зараз такої впевненості в українській перемозі. І це дуже добре. Це дуже чудово. Але головне також, як ми зараз говоримо, це не приспати для себе таку впевненість. Тому що перемога виборюється у бою. І нам потрібна зброя, нам потрібно гроші. Ви абсолютно праві сказали, що Латвія вже надала Україні допомоги на 1% від свого ВВП. І серед лідерів вона є за цим показником. Це понад 300 мільйонів євро військової підтримки для Збройних сил України, озброєнням, обладнанням, навчанням, тому що зараз в Латвії проходить навчання більше, ніж 14 груп військових наших. Це лікування, реабілітація наших військових. А зараз Латвія вже пролікувала і реабілітовує біля 100 осіб наших військових. Сьогодні ми, коли зустрічалися зі спікером парламенту, звичайно, звісно, ми говорили про багато питань на рівні міжпарламентської взаємодії. Це питання поєднання, знаєте, наших таких зусиль по роботі комітетів, особливо комітету закордонних справ, коли комітету з європейської інтеграції. Це дуже важливо для того, щоб ми на рівні з латвійцями, а також балтійськими країнами, плюс Польщею, ми мали таку коаліцію, де ми могли би діяти, говорити одним голосом на різні питання в підтримки України, в тому числі роботи, наприклад, і що стосується підтримки нашої військової галузі. Тому що, зустрічаючись з міністеркою оборони сьогодні, з Інерою Мурін'єце, ми говорили про те, що очікуємо, що Латвія приєднається до пропозиції Естонії і країн Європейського Союзу виділити 4 мільярди євро у закупівлю 1 мільйона боєприпасів для України.
Тому ми маємо абсолютно, ну, знаєте, так дбати, підтримувати, нагадувати також і нашим партнерам про санкційний фронт і про виключення Російської Федерації зі всіх міжнародних організацій. І я хочу вам нагадати, що з Латвії ми якраз є однодумці по виключенню Російської Федерації зі всіх міжнародних організацій, особливо з Радбез ООН. Ми також очікуємо одностайної підтримки зараз на саміті, який відбудеться ОБСЄ у Відні, де наша делегація бойкотує цей саміт. Ми також говорили про те, що латвійці, наші колеги, теж доєднаються до таких зусиль нашої делегації. Ну і відверто кажучи, коли ми говоримо про створення спеціального трибуналу, то тут, ну, першочергову роль я би хотіла віддати також президенту Латвії, який, ну, одностайно підтримує на такому високому рівні, і він постійно говорить про створення спеціального трибуналу. Але ми хочемо також і подякувати Латвії вперше за те, що відбулося таке основне засідання основної групи зі створення спеціального трибуналу, яке проходило в Празі в січні місяці, і до якого доєдналися вже 23 країни. Думаю, що створення спецтрибуналу є такою, стане основною платформою для правових дискусій, пошуку рішень, зокрема, щодо також і моделі створення трибуналу. Знаєте, коли ми говоримо про відновлення України, то, звісно, пан спікер, який був зі мною, я його супроводжувала в Чернігівську область, в село наше Ягідне, яке взяло опіку над Латвія, взяла опіку над цим селом. Дуже приємно відзначати, що Латвія буде продовжувати допомагати простим людям відновлювати свої будинки. І, знаєте, ми кажемо сьогодні, що є такий міф, що ніби балтійські країни, зокрема в Латвії, це такі ніби холодні країни, але ми кажемо, що в них абсолютно відкрите гаряче серце, яке абсолютно підтримує всі наші починання. Нам би хотілося, щоб такий голос і така підтримка, яку зараз має Латвія до України, ну, її наслідували всі європейські країни та й багато країн, як і африканських, і азійських. Пані Олено, у нас буквально хвилина залишається, але я не можу не спитати про саміт глав держав і урядів НАТО, який буде проведений у липні 2023 року. Зрозуміло, що липень не завтра, але чого можна чекати від цього Україні? Знаєте, ми якраз оце з нашими балтійськими друзями говорили, тому що ми кажемо, що вже нарешті Україна повинна саме на цьому вільнівському саміті почути стверджувальну відповідь, що країни НАТО готові брати Україну до себе в свої лави. Тому що ми кажемо, що вже скільки цих дверей, це, знаєте, як ці двері в нашому метро відкриваються, закриваються, ми хочемо почути стверджену відповідь. Насправді латвійські колеги запевняють мене, що ми повинні почути цю стверджену відповідь, що Україна є не тільки невід'ємною частиною в частині, бачите, допомоги натівським НАТО для нашого озброєння, нашим військовим, але ми також є повноправними, ми повинні стати повноправними членами цієї організації. Пані Олено, я вам дякую за розмову. Це була Олена Кондратюк, віце-спікер Верховної Ради України.